Подожди, я запишу. А вы не снимайте, тут все режим приміщення. А я записал. Мужчина, как вас звать? Я вам кажу попередньо вас. Ви хто? Машину у кого украли? Ви хто, я питаю? Так я з вами буду спілкуватися. Що у вас сталося? Пройдемо? А ви хто? Я начальник тестера моніторингу. Пройдемо? Ми тут постоїмо. Я должен йому сказати, з якого питання. Я вам зараз все об'ясню. Заява про злочин написана 13 числа. Ваші співробітники на евакуаторі, якого нема договору, забрали машину. Нічого немає, вбрали машину. Питання все вияснює. Давайте я вам розкажу. Ваша прибутка. Алло. Мужчина, хочете я вам розкажу, буде понятно. Да, треба, я до вас звернуся. Світлана Олексійовна. Як мені треба до вас звернутися? Зараз, почекайте, я спілкуюся. Дивіться, за те, що, Світлана, щоб повернути машину, вони хочуть, щоб вона заплатила за евакуатор тільки налічкою. А на розрахунковий рахунок не може. Тому що немає зараз договору. Зараз я задам пару питань, тоді далі. Мовчіть. Ви зверталися? Мовчіть. Я вам розкажу. Скажіть, що я в курсі діла? В курсі діла. Да. Яке відношення маєте? Отаке. Ну яке? Ну, ми вільні громадяни. Чи родич, родич. Чи юрисконсульт, чи родич. Адвокат, захисник. Родич. Що ви скажете? Родич. Ну. Міністр ну. Сім'ї оцеї. Де вам? Кажіть. Співробітники поліції. Коли це було? 12-го. Забрали евакуатором автомобіль. Для того, щоб його повернути, вимагають кошти. Людина хоче заплатити на розрахунковий рахунок підприємства. Їй кажуть, що треба заплатити налічкою. Налічкою треба заплатити. Або на карточку. Так як цього евакуатора нема договору з вами. Це було 12 числа, так? Так. Ми хочемо забрати машину. Як хочете, так заберете. А як не хочемо? Ведіть себе. То, як себе вести? Чому мене... Чому непристойність? Номер автомобіля. Чому непристойність? Номер автомобіля. Номер автомобіля. Ну ви ж знаєте все. Мужчина. Ну, як ви ведете номер? Себе неадекватно. Номер, не треба вашу суб'єктивну думку викладувати в це. Да. Давайте, кажіть, який автомобіль. 2934. А буквочка? Ой, не пам'ятаю. А документи у вас є? Звісно. Покажіть, може там написано? Був обычно. Логично. А як ваше прізвище? Я скажу. Не, ви... Скажіть. Подождите, ви спочатку скажіть, а потім ми покажемо. Ви мені не диктуйте, що мені повинно... Це вам диктує закон. Я це вам закон. Закону, я вам 18 кажу. Стаття пункт 3 вам зобов'язує. Як до вас звертатися? Як до вас звертатися? Хто мене питає? Як до вас звертатися? Я працівник поліції, начальник сектору моніторинга Балабайко Тарас Анатолійович. Балабайко Тарас Анатолійович, ваше прізвище. Як я до вас? Юрій Віталійович. О, Юрій Віталійович. Здоров'я. Ви тут не розбірливо своє прізвище, ви можете повторити? Я два разом повторюю. Я почув. А посвідчення можете повторити? Якщо воно не в кабінеті. Воно в кабінеті. Правильно. Ну тоді сходіть, принесіть. Я скажу, я знаю, що мені робити. Автомобіль, буковки автомобіля, щоб я міг його по базі ідентифіцювати. Покажіть посвідчення.